Я радий вітати знову всіх у нашій віртуальній радіомайстерні. Сьогодні ми з вами будемо не тільки говорити, а й виконувати ремонт підсилювача радіотехніка у 101 стерео. Що ж, до роботи! Перед тим, як приступити до виконання ремонту, слід провести аналіз робочої зони та пристрою, що ремонтується з точки зору охорони праці та техніки безпеки. Приміщення, в якому буде проводитися ремонт, можна охарактеризувати як приміщення без підвищеної небезпеки. Це сухі приміщення зі струмонепровідною підлогою, з вологістю не вище 75%, без пилу або лише зі струмонепровідним пилом, температурою повітря до 30 градусів, в яких відсутня можливість одночасного дотику людини до корпуса електричної установки і металевих елементів, що з'єднані з землею. Робоча зона освітлена як природнім, так і штучним місцевим освітленням. Щодо пристрою. Згідно електричної принципової схеми, рівень максимальної вихідної напруги вторинного джерела живлення, яке живить усі модулі вузла та плати, становить 35 вольт, що є безпечним з точки зору електробезпеки. Але слід пам'ятати, що первинним джерелом живлення пристрою в цілому є мережа змінного струму частотою 50 Гц та напругою 220 вольт. Звідси робимо висновок, що особливо небезпечними ділянками підсилювача є кріплення, що утримує запобіжник, вимикач мережі та виводи первинної обмотки понижуючого силового трансформатора. А щоб вам було цікавіше переглядати відео, в проєкті штучно створені проблемні чи спірні ситуації, як не варто робити. Під час зйомки проєкту ці ситуації ніяким чином не вплинули на безпеку радіомеханіка та на працездатність та якість виконання робіт, ремонтних робіт. Що ж, тоді я чекаю від вас зауважень і пропозицій щодо даних ситуацій. За інформацією, одержаною від клієнта, можна зробити висновок, що в даному пристрої непрацездатними є в першу чергу клавіша вімкнення-вимкнення апарату не фіксується. При регулюванні гучності йдуть незрозумілі потріскування та шуми. Не на індикаторі відтворення рівня вихідного сигналу не відтворюється інформація про стан лівого каналу. Згідно із правилами експлуатації, при ввімкненні підсилювача регулятор гучності повинен знаходитися у лівому крайньому положенні. В якості джерела сигналу будемо використовувати DVD-програвач або програвач SD-дисків, які ми під'єднали до універсального входу нашого підсилювача. Тому, відповідно, перемикач або селектор входів ми поставили в положення універсальний. При ввімкненні та при коректній роботі підсилювача індикатор рівня вихідної потужності повинен різко піти в праве крайнє положення і через декілька секунд повернутися у вихідне. Зараз робимо спробу ввімкнення підсилювача та переконаємось у його працездатності. Дійсно, клавіша ввімкнення не зафіксувалася. Тепер звернемо увагу на індикатор рівня. І ми можемо зробити висновок про те, що індикація правого каналу або
індикація рівня сигналу правого каналу працює коректно, лівого каналу не реагує взагалі. Спробуємо, зробимо спробу ввімкнути все ж таки наш підсилювач. Може хоч з якоїсь спроби у нас це вийде. От бачите, клавіша зафіксувалась. Подамо сигнал. І спробуємо прослухати фонограму. Дійсно, при регулюванні регулятор гучності працює більш коректно. Знову ж таки, звертаємо на індикацію рівня вихідної потужності. Дійсно, індикатор лівого каналу не працює. Знову ж таки, ми чуємо характерні шуми, потріскування, тобто регулятор гучності працює некоректно. Перейдемо до ремонту підсилювача. Вимикаємо підсилювач і знімаємо сигнал. Для ремонту нам знадобиться набір електромонтажного інструменту. З контрольно-вимірювальних приладів будемо використовувати мультиметр та осцилограф. В якості генератора еталонних сигналів низької частоти використовуємо програмне забезпечення, яке встановлене на ноутбук. Також нам знадобиться електрична принципова схема. Так, отож почнемо ремонт. І почнемо ми його із зняття верхньої кришки підсилювача. Для чого ми розкручуємо 4 шурупи, які знаходяться на нижній частині підсилювача. Зайві елементи відставляємо на бік, щоб вони нам не заважали. Ось перед нами підсилювач зсередини. Після того, як ми зняли верхній захисний кожух підсилювача, проведемо аналіз потенційно небезпечних місць з точки зору електробезпеки. Нашим основним орієнтиром буде роз'єм для під'єднання мережевого проводу. Поруч з ним розташований кронштейн для кріплення запобіжника. Далі, орієнтуючись за вихідним жгутом, знаходимо кнопку ввімкнення напруги мережі. Наступна потенційна небезпечна точка на даному підсилювачі. Далі силовий трансформатор і первинна обмотка нашого трансформатора.
електричної принципової схеми, зорієнтуємось на місці, де розташовані модулі, блоки та плати підсилювача. Почнемо з блоку УПЗ-15 з електричною принциповою схемою У1. Плата входів з електричною принциповою схемою У2. Блок УПЧП з електричною принциповою схемою У5. Модуль УНЧ-50-8 за електричною принциповою схемою У4, У7. Ось ми бачимо дві плати вихідних підсилювачів потужності, радіатори, на яких кріпляться вихідні транзистори підсилювача. Плата захисту з електричною принциповою схемою У6. Плата індикації з електричною принциповою схемою У8. Плата випрямлячів або вторинне джерело живлення. Ось маємо фільтруючі конденсатори, які приховані захисним кожухом. Вузлами, над якими ми сьогодні будемо працювати, а саме виконувати діагностику несправних елементів, це будуть плата індикації, змінний резистор, який є регулятором гучності, та вмикач напруги мережі. Ремонт пристрою розпочнемо з ремонту вимикача напруги мережі, для того, щоб надалі нам було комфортніше працювати, тобто вмикати-вимикати при необхідності підсилювач. Так, знімаємо кнопку, щоб ми могли зробити діагностику, в чому ж проблема. Візьмемо кнопку окремо і перевіримо декількома вмиканнями. Кнопка працює справно. Можна зробити висновок, що проблемою є зношування механічного контакту між самою клавішею і рухомою поверхнею кнопки, але конструктивно передбачені спеціальні отвори, за допомогою яких можна наблизити кнопку ближче до самої натискної клавіші. Те, що ми зараз зробимо і перевіримо з вами результат, чи ми правильно виконали діагностику.
Наближуємо максимально кріплення кнопки до передньої панелі. І декількома вмиканнями. І декількома вмиканнями перевіряємо справність. Трішечки віддалимо. Ось так. Працює ідеально. Що стосується регулятора гучності, ну мені здається, тут простіше простого. Як я вже говорив, підсилювач вивчено було у 1988 році. І мені здається, що змінний резистор, який відповідає за регулювання гучності, просто фізично устарів. Пройшов його моторесурс. Нам єдине, що залишається, це замінити його на новий, завідомо справний резистор. Але для цього нам прийдеться повністю знімати передню панель, але це нам знадобиться ще й для того, щоб можна було виконати ремонт плати індикації. Приступаємо до роботи. Отже, ми замінили змінний резистор, ви можете побачити, змінний резистор, який відповідає за регулювання гучності. Нам прийшлось зробити так, як він є не стандартним для даної плати. Нам прийшлось зробити декілька удосконалень, модернізацій. І як бачимо, резистор стоїть на своєму місці. Так як ми втручалися в роботу підсилювача, саме його схемотехніку, ми замінювали змінний резистор, який відповідає за регулювання гучності. Тому нам треба виконати
післяремонтне регулювання підсилювача. В чому воно буде полягати? Це ми подаємо з генератора, подаємо на вхід, універсальний вхід підсилювача сигнал частотою 1000 Гц. Рівень сигналу на вході підсилювача проміжного підсилювача повинен складати згідно електричної принципової схеми 175 мВ. Тобто ми встановлюємо на генераторі саме такий рівень. Зараз ми перевіримо його за осцилографом. На виході за рахунок регулювань резисторами R25, R24 ми повинні добитися рівня вихідного сигналу 450 мВ. Отже, можна зробити певний підсумок. Нагадаю, що підсилювач радіотехніка попав до нас в ремонт з трьома відмовами. Перше, це не фіксувалась клавіша вмикання-вимикання пристрою. Друге, при регулюванні гучності фонограма спотворювалась і були присутні потріскування та шуми, які заважали прослуховуванню. На індикаторі рівня вихідної потужності не висвітлювалася інформація про стан лівого каналу. На даний момент виконано ремонт клавіші вмикання-вимикання пристрою та регулятора гучності. Ремонт індикатора рівня вихідної потужності буде темою наступної з вами зустрічі. Що ж, проведемо невеличкий контроль якості виконаних робіт. Спробуємо увімкнути пристрій. Як бачимо, пристрій вімкнувся з першого разу. Давайте ми його вимкнемо і знову вімкнемо. Як бачите, кнопка вмикання-вимикання пристрою працює справно. Що ж, завжди цікаво виконувати ремонти аудіопристроїв, тому що під час післяремонтного прогону можна ще й одержувати насолоду від прослуховування фонограм. Oh.